В Україні бракує мультиків українською. У малечі і досі є доступ до мережі, до продуктів російського виробництва або ж західних мультиків, але з російським дубляжем. Для митців у Сумах це стало справжнім викликом. Вони об'єдналися на базі студії та створили власний україномовний мультфільм. Кажуть, вийшов коротенький, але яскравий. Подивімося. Хто такий? Та й Карасик. А зовуть мене Юрасик. Бачу, ти, Карасик, чемний, і на вигляд ти приємний, і душею ти простий. А чи досить ти смачний? Діти уважно спостерігають за подіями на екрані. У кожного з них уже є свій улюблений мультик. Пікачу. Сказочний патруль. Мавка. Ну, всі. Ігор Назаренко каже, особисто його домашня аніматека онука засмучує. Побачив, що він дивиться російські мультики, ну, російськомовні, у всякому випадку. От я думаю, в наш час, як так можна? Чоловік вирішив створити власний мультфільм. Написати вірш надихнув Ігоря досвід підводного полювання. Дуже багато всяких підгледів, всяких історій з рибами, з ким вони дружать, кого бояться, від кого тікають. Однодумців Ігор знайшов у дитячій анімаційній студії. Це робот, в якого входить краб, акула, риба. Він може літати. Наші фантазери – це наші ті люди, які будуть працювати далі, будуть робити ті машини, робити це майбутнє нашої України. Для дошкільнят тут влаштовують веселі розваги, а школярів серйоз опановують кропітку працю мультиплікатора. Знаєте, щоб робити мультики, не потрібно вміти гарно малювати. Можна, наприклад, в перекладці робити, як зараз. Дарина навчається створювати мультфільми вже 4 роки. Розповідає нам, як саме все відбувається. Кожен міліметр руху мені потрібно зафільмувати, зробити кадр. А якщо у мене щось дригне, і в мене мені прийдеться перероблювати заново цей кадр. Тому що буде неестетично. Кількох місяців покадрового знімання, монтажу, озвучування потребував і мультфільм про підводне життя. Та смішив линок клящів. Щука наса без зубів. Образ головного героя вибрали майбутні глядачі. Хотілося щось таке, ну, мімімішне, щоб були великі очі в нього і щоб дітям подобалось. У нас саме відвідувачі анімаційної майстерні цієї, вони і обирали, в принципі, персонажа такого, що там дітям показували, оцей подобається, все, так його і вибрали. Антигероя, щуку, Ганна наділила своїми дитячими страхами. У мене була вчителька математики в школі, я її дуже боялася. Справді, якісних мультиплікаційних фільмів українського виробництва, які можуть претендувати на касові збори, нині можна порахувати на пальцях, каже керівник студії. Бо це процес складний та дорогий. Це складно. Складно, для, якщо ми хочемо зробити доволі таки якісний мультик із гарними рухами, з гарними анімаціями, з гарними фонами. Тобто, ну, хочемо дуже-дуже гарно підійти до цього і якісно його зробити. Тоді так. Якщо ми хочемо... скажімо так, зробити для себе відпочинок, як арт-терапію, да? Тобто відпочити від буденності, в даному випадку від цієї ситуації, яка у нас в країні, від війни, то це допомагає зануритися в свій світ, в свої думки. Та в умовах війни кожен український кінопродукт стає ще й інформаційною зброєю. 70% – то інформація, яка людина дізнає про світ і про навички і так далі, вона запам'ятовує за перші 3 роки життя. Тобто те, що ми закладаємо з самого життя, оці всі казки, як то кажуть, з молоком матері, це саме дуже головне, дуже важливе для цього. Автори кажуть, планують створити ще кілька серій річкових історій. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».